Капітальний ремонт дамби в Угорниках – завдання номер 1 для чиновників Івано-Франківська. Нині вона перебуває на балансі КП «Благоустрій». Роботи на об'єкті комунальники мають намір розпочати ще в цьому році. Це справді той об'єкт, що не терпить зволікань, адже лиха може наробити наступна повінь. А тому великої води не чекатимуть. Спершу відведуть русло від дамби, щоб можна було ремонтувати пошкоджену ділянку. А відтак візьмуться за відновлення берегоукріплення. Дуже сильно розмита. Виготовляється вже проєктно-кошторисна документація. Я думаю, що наступного тижня ми оголосимо тендер, оскільки це такі роботи, які не вимагають якоїсь погоди, теплої температури, то відповідно я думаю, що до кінця року ми маємо як мінімум відвести русло води від дамби і почати відповідно вже відновлення самої дамби. Тому що, не дай Боже, буде якась повінь, то можуть бути наслідки надзвичайно погані для того району Угорників. Сьогодні «Чорна п'ятниця» заїхала у приміські села. Окрім угорників, чиновники на двоколісниках обдивилися і микитинці. Зокрема, мешканці вулиці Декабристів давно скаржились на стан цієї дороги. Нарешті дочекалися візиту чиновників. Ті пообіцяли їм поточний ремонт. Мешканці зверталися, щоб ми заїхали на «Чорну п'ятницю» та хоча б поточним ремонтом зробити, щоб ця вулиця була теж комфортна для проїзду, комфортна для громадського транспорту. Тобто в тому районі ми не так часто бували, тому прийняли рішення подивитись. Також були на вулиці Дашевського, були на вулиці Стефаника. Максимум, що можемо зробити, це поточний ремонт в цьому році. Але це вже буде видно по погоді, тому що дозволить погода, будемо робити. Буде холодно, будуть морози, то відповідно дощі, то, на жаль, вже не встигнемо. Але це реалії, в місті є багато вулиць, які потребують ремонту, це не є секрет. І єдине, що впирається, це в кошти. Були б кошти, то було б набагато більше темпу робіт. Попри проблеми з фінансуванням, у найближчих планах влади міста – впорядкування скверу позаду кінотеатру «Космос».